Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. ОДГЕ безпілотники атакували військовий аеродром цієї ночі. Написали про це спочатку російські соцмережі, місцеві мешканці, телеграм-канали. І ця інформація потім широко розповсюдилася уже із відеопідтвердженнями. Теж ми спостерігаємо значні там спалахи, удари, вибухи на території станиці Ханська під містом Майкоп у російській ОДГЕ, де було атаковано військовий аеродром із таким же позивним Ханська, так, або Ханська українською. Місцеві мешканці повідомляли, що об'єкт було атаковано за 3 кілометри на схід від станиці Ханська і за 6 кілометрів на північний захід від міста Майкопа. Згідно з відкритими даними, на цьому невеличкому аеродромі, відносно невеликому об'єкті, дислокується 272-га навчальна авіаційна база другого розряду, ну і так далі, Краснодарського вищого військового авіаційного училища. Тобто це база місцевого авіаційного училища, яку використовують, очевидно, теж із військовими цілями росіяни. Вони намагаються зараз, як ми знаємо, розосередити свої літаки, бомбардувальники, винищувачі по різних аеродромах, литовищах, в тому числі раніше другорядних, для того, аби вони менш були, скажімо, уразливі для українських далекобійних ударів, для нальотів тих же дронів, інших засобів ураження. Ну, отже, цей аеродром Ханська теж росіяни вирішили використовувати з такою метою і базувати там якусь кількість своєї військової авіаційної техніки. Цієї ночі по аеродрому прилетіло. Були також зафіксовані пожежі на території цієї авіабази, про що свідчать супутникові знімки НАСА. Ну, а от уже остаточні деталі і наслідки цього удару будемо згодом сьогодні впродовж дня з'ясовувати. Маємо також відео зі звуком того, як наскільки потужно бахкало там в районі Майкопа і наскільки серйозною була ця атака. Отже, денні кадри ми спостерігаємо і задимлення, яке піднімається над цим аеродромом. Тобто бачимо, що доволі таки серйозним був цей удар і принаймні є влучання або в склад авіаційного пального, який може горіти дуже довго, або у склади боєприпасів, тих же кабів, які так само горять і детонують впродовж багатьох годин. Отже, подивимось і послухаємо, як все це виглядало там у ОДГЕ з цієї ночі. Отже, бачимо і чуємо, що було гучно і яскраво, і отже, ОДГЕ, Краснодарський край, це той напрямок, який цієї ночі з вечора атакували українські війська безпілотниками, дронами. Чия саме це була операція, згодом дізнаємося. Знаємо, що у нас і спеціальні служби проводять такі операції, СБУ і ГУР. Ну і сили безпілотних систем так само здатні проводити такі операції. От напередодні удар по складах у Брянській області біля міста Карачев. Це була справа якраз наших сил безпілотних систем, їхня операція. От і була проведена вона успішно, великий склад на площі більше як 3,5 кілометри квадратних був значною мірою знищений ударами українських дронів. Детонація там тривала усю добу і, ймовірно, ще досі продовжується. Тим часом Міністерство так званої оборони, так званої Російської Федерації заявило, що майже сотню дронів вони цієї ночі знешкодили, збили над російською територією. Отже, бачимо це повідомлення, воно, звично, починається такими описами того, як, власне, розгорталася ця атака по Росії. Отже, суть така, статистичні дані, власне, які повідомляє Міністерство так званої оборони Росії, свідчить про те, що атака була дуже-дуже масованою. Перехоплено, знищено нібито 92 БПЛА самольотного літакового типу, літакоподібні дрони. Серед них 47 безпілотників було зафіксовано над Краснодарським краєм, 12 на територію Курської області, 9 Ростовської, 4 Брянської і по 2 над територіями Білгородської області і українського Криму, тимчасово окупованого росіянами. І ще один дрон над Азовським морем, нібито росіяни
знешкодили. Завжди кажу нібито, тому що розуміємо, що це дані з ворожого відомства, і ми можемо лише орієнтуватися на загальну кількість дронів, про які росіяни повідомляють, що вказує на масштаб атаки. І що варто відзначити, останніми днями, впродовж цього тижня, це вже така третя масована атака від початку тижня по російській території, і бачимо, що темпи і масштаби цих атак лише зростають. От Україна доводить свою здатність регулярно проводити такі от нальоти ударних дронів на російську територію, на воєнні об'єкти, на склади, аеродроми тощо. І це йде мова про сотні безпілотників. Що не може не тішити. Важливо, що ми маємо чим ворогу відповідати і винищуємо його військову логістику та інфраструктуру.